Село Роботине на Запоріжжі, Сили оборони України, звільнили цьогоріч на День Незалежності, але його 65-річний житель Микола Храпач дізнався про це лише за місяць по тому. Чоловік став бранцем власного підвалу. Його будинок було зруйновано. Під час обстрілу уламки завалили вхід до підвалу, в якому ховався господар. Свою історію пан Микола розповів нашому колезі Сергію Вендіну. Ну, це розбитий мій тут дім, ото обведено. І тут я це знаходився постійно в підвалі, так що одна веранда залишилась ото. От. Вийшов, нема ніде нічого, бачите. Розбитий дім Миколи Храпача у Роботиному. Чоловік перебував півтора року в окупації і вижив після влучання снаряду у будинок. Встиг сховатися у підвалі. Дом построєн на підвалі. Батько як строїв 68-му году. Підвал, ну, цей підвал, ото зніс, тут забетонував, і фундамент заложив, і дом на підвалі так і построєний. У нього теж сюди якраз оце, де вход, все оце обвалилось. Ріша привалила, я оказався в пастці. Оце з 28 іюня вже виходу не було. Наступні три місяці чоловік провів у підвалі. День у день був схожий один до одного. Цілодобово снаряди летять. Що там, спиш? Ну, 6-5 часов. Коли заснеш, якщо заснеш в 6 вечора, то до 12 проснешся, ну, 23. Проснувся, все, обратно не спиш. Оце так було, що. Ну, постіль там все в мене було. Я що то з хати, все туди. Не загубитися у часі допомагали тріщина у стелі та заряджений телефон, яким чоловік користувався геть економно. Світло була лампадка, фолія. Наливаю, фітильок, підпалив. Ну, і трошки ж, як криша ж лягла на ванну і на те, там отакий десь просвіт був. Так що розсвіти і закати я, коли день, коли ніч, орієнтувався. І в мене телефон був. Тільки заряджаєш, щоб число дивитися і время коли. Тому що треба було орієнтуватися. Та коли спорожніли запаси закруток та консерв, пенсіонер все ж наважився вибратися на поверхню. У мене було дві лопати, там лом. Я то одривився. Що можна вийти, дві сумки ото виставив, вийшов на світ, на світло. Чоловік пішов дорогою край села. Тоді й побачив машину військових. Від них Микола дізнався, що минув місяць з деокупації його села. Я потихенько ото дійшов до цієї машини. Сів отак, сидю, тоді глаза піднімаю, два солдати стоять. Питаю, росіяни, українці, ну на русском. Українці. Достаю свій паспорт, даю їм, вони ото подивились. О, кажуть, так ми вас розіскуємо, ви в розіск. А сестра моя тут у Запоріжжі подала на розіск. Наступного дня чоловік потрапив до Запоріжжя. Все, я вийшов з цього. Ну, якраз приїхав у Запоріжжя, роздівся купатися. Оце такий був. Борода, зірошений, непричесаний. Ну, от. Мене одмили, одмився трошки. За три місяці у підвалі Микола схуд на 20 кілограмів. Та рідні одразу впізнали чоловіка. Нині він мешкає в Запоріжжі у сестри та проходить курс лікування після тримісячного поневолення у підвалі. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».